Вітаю, друзі! Ви на Фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова, і мій співрозмовник сьогодні – ветеран російсько-української війни, екс-командир роти Айдару Євген Дикий. Євген, я рада вітати вас у нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Євген, якщо ви не проти, я б хотіла нашу розмову розпочати із подій, які відбуваються безпосередньо на фронті. Так, цікава ваша точка зору, от, зокрема, ваш погляд на події, які відбуваються в Очеретино, в оперативно-стратегічному групуванні військ Хорти. Це говорить про те, що окупанти змогли там закріпитися, Збройні сили України намагаються відтіснити ворога, були там введені додаткові сили та резерви. І загалом, ну, говорили так, про те, що складна ситуація є на Покровському та Курахівському напрямку. З вашої точки зору, подальший розвиток від чого залежатиме? І скажіть, будь ласка, чи можна говорити про те, що, ну, росіяни взяли такий, ну, серйозний темп, тому що писали ЗМІ, що це вже на Донеччині 7-й населений пункт за тиждень? Так, да, а ще був населений пункт на Харківщині, один, але був. А ще, ну, фактично, давно вже стало сірою зоною Роботіна. От, ми не даємо там оркам закріпитися, але ж ми самі його залишили. Ми пригадуємо, насправді, наскільки тяжко нам вдалося взяття Роботіна минулого літа. Так, по всьому фронту, власне, відбувається наш поступовий, ми відступаємо, ж так коротко. Ми відступаємо з боями, фронт ніде не прорваний, фронт ніде не посипався. От, але фронт всюди поволі прогинається під тиском росіян. Найбільш швидко це відбувається на Покровському напрямку. І, ну, не хочу бути, скажімо, поганим пророком, але таке враження, що, ну, достатньо скоро нас чекають, власне, бої за сам Покровськ. От, інша річ, що оці вже бої можуть бути для нас цілком успішними. Я гадаю, що ми так просто Покровськ не здамо, але те, що це місто стане із прифронтового, власне, безпосередньо зоною бойових дій, це, на жаль, такий вкрай неприємний прогноз, але боюсь, що це вже неминуче. От, ну, а тим часом північніше від цього напрямку відбувається взагалі, можливо, вирішальна битва в межах битви саме за Донбас. Це битва за Часів Яр. Тому що Часів Яр це вже не про тактичні успіхи або не успіхи, це вже про стратегію. Якщо росіянам вдасться взяти Часів Яр, то в такому разі фактично ціла велика густонаселена агломерація – це Слав'янськ, Краматорськ, Костянтинівка і Дружківка. От чотири міста одразу стають зоною бойових дій. Наразі це прифронтові міста, туди інколи щось прилітає, але все ж таки це не фронт. В разі падіння Часового Яру вони всі стають саме фронтом. Звідти доведеться евакуювати десятки тисяч людей. Ну і далі, власне, велике питання, як довго ми зможемо їх утримувати, якщо панівні висоти в Часовому Ярі стануть російськими. Інша річ, що в битві за Часів Яр поки у росіян набагато менші успіхи, ніж на Покровському напрямку. Десь вже понад два тижні, як вони, власне, зайшли на околиці міста. Але от з моменту, як вони зайшли на східні околиці міста, далі в них там просування не було. От коли почались, власне, бої в міській забудові, там їх вдалося зупинити. Але, ну, знову ж таки, питання, скажімо, як вам довго вдалося їх зупинити, питання, які ще сили вони туди стягнуть. І по тому, які сили ми туди стягуємо, скажімо так, зрозуміло, що ситуація там дуже непроста і тривожна. Це я не розкрию ніякого секрета, це вже тиждень, як гуляє в медіа, про те, що в Часовому Ярі, зокрема, воює спецназ ГУР. Ну, якщо ми змушені спецназ ГУР кидати на оборону укріпрайона, це означає, що, значить, більше просто нема кого. Це от те, що ми зараз робимо, це приблизно, як ми взяли дорогий мікроскоп і забиваємо ним цвяхи. От, ну, тому що молотки закінчилися. От спецназ ГУР – це не їхня робота тримати укріпрайони. Вони для набагато складніших і важливіших операцій. Але це означає, що ну, фізично настільки бракує людей. І оце, власне, ключова проблема фронту. Ну, насправді, в нас останні півроку було дві критичні проблеми – брак снарядів і брак людей. І ми весь час комунікували про брак снарядів, ми весь час публічно озвучували рівно половину правди. От коли ми казали, що ми втратили Авдіївку через те, що Трамп заблокував снаряди, це було правдою. Але це було половиною правди. І от тепер снаряди їдуть, снаряди вже в дорозі. Слава Богу, ситуація міняється в плані боєприпасів, ситуація міняється от буквально днями. А от ситуація то з людьми не помінялася. В середньому по фронту співвідношення сил, саме солдатів, 1 до 7, 1 до 10. Тобто, щоб ми з вами зараз могли поспілкуватися в цьому етері, кожний наш боєць має стримувати відділення ворожої піхоти. От ще раз, один боєць зупиняє відділення.
Ну, як довго вони зможуть так триматись? Ну, велика загадка. Да, артилерія зараз допоможе. Я вам як простий піхотинець скажу, що воювати, коли тебе прикриває артилерія і без цього, це дві дуже різні війни. Снарядний голод закінчується, але не варто думати, що снарядний голод, що закінчення снарядного голоду без людей нас рятує. Так, от з двох критичних проблем одна прибирається. Але друга лишається. І лишається, ну, чим далі, тим більш загострюється. Бо наших захисників з кожним днем не стає більше. Наших захисників з кожним днем менше. А ми над поповненням їм навіть толком працювати ще ніяк не почнемо. І це є, власне, ключовою проблемою, в принципі, того, що фронт просідає. Фронт просідає саме через брак наших захисників. Євгене, а вирішення цього питання от найближчим часом, як ви бачите, тому що ми бачимо, що черги до військкоматів є, так, до ТЦК, але вони, ці черги, ну, люди оновлюють свої дані, приходять, мається на увазі, а людей ще треба набрати, навчити, так, і тільки потім відправити на фронт. Ну, давайте будемо відвертими. Оця перша хвиля, яка прямо зараз стала в черги, це все ж таки дуже значною мірою люди, які спокійно пішли оновити свої дані, тому що вони мають законні підстави не бути призваними. Я не хочу сказати це про всіх, тому що, ну, ситуації дуже різні, але я б сказав, що 9 із 10 тих, що стоять в чергах зараз, це люди, які дійсно, да, вони оновлюють свої дані, це правильно, військовий облік – це взагалі основа всього, без цього нема про що говорити, але оця перша хвиля, це 9 із 10, це люди, які саме тому так одразу спокійно і пішли, що вони знають, що вони або заброньовані, або непридатні, або мають підстави для відстрочки. Це не ті черги, які стояли в 22-му році, щоб отримати автомати і йти вбивати ворога. От тому насправді оце впорядкування військового обліку, до речі, оцей закон, який чомусь прийнято називати закон про мобілізацію. Я не бачу там закону про мобілізацію. От я там бачу закон про деяке впорядкування військового обліку. Це дуже правильна річ, це потрібно, але це один манюсінький перший крок в потрібному напрямку. От, власне, справжні закони, які дійсно стимулювали масову мобілізацію, ще досі не ухвалені. От, і я б сказав, що саме їх ухвалення найближчим часом – це питання виживання країни. Євгене, якщо говорити більш детально про ситуацію в Часовому Яру, саме про тактику, так, яку використовує ворог, ну, знову ж таки, от спілкувалася із Кирилом Сазоновим, так, знаєте, ви його, так, як політолог, а тепер він нині військовослужбовий Збройних сил України, він говорить про те, що найближчі два тижні на Часовому Яру якраз будуть складними, він говорить про те, що ворог підтягує штурмові загони, так, вони маскуються ось ці зеленці і готуються до масованого, якби, до масованої атаки. Паралельно ми бачимо ситуацію, знову ж таки, з КАБами, ФАБами, так, скажіть, будь ласка, вам... Вони поки авіабомбами просто рівняють часів яр, а це вони завжди роблять, оце завжди підготовка перед масованим штурмом. Тобто це розділені в часі речі, вони ж не поженуть свою піхоту в той самий момент, коли бомблять. От вони спершу мають буквально вбити місто в землю, от, а після цього на цю руїну йде хвиля цього великого місного штурму. От зараз та фаза, коли їхня авіація готує ґрунт, так би мовити, а далі чекаємо дійсно великого штурму. Мається на увазі, що він у флангах, як було в Авдіївці, я вірно розумію? Так. Не тільки в Авдіївці. Насправді я таке вперше бачив ще в далекому 95-му році в Грозному. Це абсолютно стандартна стратегія росіян. От спершу все рознести авіацією та артою, а далі робити місний штурм. Іване, а якщо говорити про якісь нові напрямки та загрози, от в Сталевому кордоні говорили про те, що якби вони очікують, що до 9 травня, перепрошую, що, ну, росіяни можуть піти і на нових якихось напрямках. Командувач сухопутних військ Павлюк, він дав інтерв'ю The Times, в якому говорить про те, що розвідка доповідає, що у росіян є плани, так, ну, зокрема, у планах є Харків, зокрема, Суми. Проте невідомо, ну, якби, чи дійсно вони будуть реалізовані, ці плани, невідомо, якими, ну, власне, сили. Тобто які сценарії ви не виключаєте? Слухайте, мені так подобається оця гра тиловиків у сценарії. Нема сценаріїв, є війна. Чесно, задовбало. От вибачте мене, росіяни роблять свою роботу. От вони хочуть нас знищити, вони хочуть перемогти в цій війні.
Для цього вони розробляють свої сценарії. Для цього вони збирають війська там, де можуть. Там, де можуть, там наступають. Ну, наприклад, на Суми і Харків наразі в них просто ще не вистачає. От, але так, це ще не вистачає. Да, зараз, якщо когось дуже цікавить, от прямо зараз очікувати наступу на Суми чи Харків, ні, можна однозначно не очікувати. Фізично нема ким наступати на ці достатньо великі міста. А чи зберігатиметься так надовго? Чи після набору цих 300 тисяч, власне, яких замовив собі Шойгу в березні місяці, чи тоді вони не сформують ударне групування на тому напрямку? Побачимо. Слухайте, припиніть гратися в ці сценарії. От в нас є один сценарій. В нас є сценарій проваленої мобілізації. В нас є сценарій, що в нас закінчуються наші захисники. І от коли вони закінчаться, вони підуть всюди. І на вони, в смислі, орки підуть всюди. І на Суми, і на Харків, і на Київ. А ми обговорюємо, які можливі сценарії, замість того, щоб обговорити, що робити, щоб наша армія не програла війну. Вибачте, але вже просто накипіло. Євгене, так а що робити? Міркувати тут пілочки на карті. Давайте краще подумаємо про те, що ми з вами зробили для того, щоб ЗСУ отримало поповнення. Євгене, в контексті от є пропозиція, зокрема, відправити так, ну, правоохоронців. Звучать такі заклики так у інформаційному просторі. Тобто, що робити? Да, від мене, зокрема, звучать. Від мене, зокрема, звучать. Для початку, як мінімум, скасувати так званий спецоблік. Я думаю, ви знаєте, про що мова. Якщо ні, то веду в курс. Справа в тому, що якщо ти відслужив в Нацполіції, в СБУ чи ще от в якихось таких структурах, ти не опиняєш, от ти відслужив своє, все, ти там не працюєш більше, ти цивільний. Але ти не стоїш на обліку в своєму ТЦК. Більш того, якщо ти прийдеш в цей ТЦК, щоб мобілізуватися, тобі відмовлять. Я реально знаю такі випадки. Я особисто знаю прокурора, який прийшов мобілізовуватися, йому сказали, вибач, ми тебе не можемо взяти. Ну, принаймні по мобілізації. На контракт там вже всяк так, а по мобілізації ніяк. Справа в тому, що виявляється в нас всі, хто відслужили у цих правоохоронних органах, вони далі стоять на обліку в цих же органах. І тільки от колишнього поліцейського може призвати тільки Нацполіція, колишнього СБУшника може призвати тільки СБУ, а їм це не треба. Їм не треба призивати своїх відставників, бо в них і так вся штатка заповнена і людей більш ніж вистачає. От, а для ТЦК ці люди просто не існують. От як мінімум для початку відмінити оцей спецоблік, це вже одразу дасть, ну, десятки тисяч людей мобрезерву. Далі, що стосується діючих правоохоронців, я вважаю, що тут не можна подати в жодну скрайнощі. От я не розумію, чому зараз вони всі заброньовані, чи нам дійсно їх стільки потрібно в тилу, але так само гасла «давайте їх всіх поженемо на фронт» – це дуже несерйозно, це дуже по-дитячому. От якщо ми залишимося без поліції в тилу, ну, ще й при такій кількості стволів, які зараз на руках у людей, можемо собі дуже легко уявити, що взагалі почнеться. Але тут має бути, от тут треба сідати саме з калькулятором і рахувати, скільки саме правоохоронців дійсно критично необхідно в тилу, а скільки можна було все ж таки зняти з бронювання і відправити повоювати. Далі, скільки позицій в правоохоронних органах можна було б зайняти, наприклад, тими самими їхніми пенсіонерами, яких тимчасово відкликати з пенсії. От відставний поліцейський навіть 400 років непризовного віку, я гадаю, дуже багато функцій звичайного поліцейського в райвідділку цілком може виконувати. От, ну і так далі, і так далі. Тобто це, насправді, питання, яке, на мою думку, там є певний резерв, але до нього треба підходити саме не популістськи. Тобто там є кого взяти, але крики «давайте поженемо їх всіх» – це трошки вже, ну, це не серйозно. Але перевага цієї категорії. У нас все ж таки ключове – це не збільшення мобрезерву. Він в нас і так не маленький. В нас є розрив між тим, що люди, які є мобрезервом, не стоять на обліку і не призиваються. От в нас оця проблема. Загальний мобрезерв в нас оцінюється до 5 мільйонів людей. Вибачте, це в 10 разів більше, ніж нам треба прямо зараз. Ну і десь, я б сказав, в 5 разів більше, ніж нам треба загалом ще мобілізувати. От, але от, власне, те, що на даний момент нинішнє законодавство абсолютно не стимулює мобілізацію цих людей, це дійсно проблема. Я б сказав, що критичних проблем дві, і вони так досі не вирішені. Я не пам'ятаю, скільки місяців ми вже про це торочили. По-перше, дуже складно мотивувати людей іти служити. Коли іти служити, це витягувати квиток в один кінець. І те, що в останній момент із закону викинули норму про граничний термін служби, це дуже не йде на користь мобілізації. От якби люди знали, що ти маєш відвоювати 3 роки, а далі ти вернешся, це одна історія.
А коли я мовчу про те, як це сприймається там на фронті, коли 8 місяців обіцяли, що введуть оцю норму про граничні терміни служби, і в останній момент просто жорстко киданули. От і при тому формально це повісили на армію, бо це ж формально армія якби внесла законодавчу пропозицію прибрати цю норму із закону, от норму про 36 місяців служби. Але ж армію поставили перед фактом, що цивільна влада абсолютно не збирається проводити жорстку мобілізацію, тобто поповнення вам не буде. І що в цій ситуації могли сказати армійські? Ну тоді хоча б не забирайте тих, хто вже воює. От, ну от, от і все. От і в результаті вийшла, по-перше, вкрай некрасива історія стосовно наших захисників. От їх фактично киданули, і їм фактично сказали, що ви знаєте, ну а ми вас вже списали. От ви розходний матеріал, от ви тепер будете воювати, поки не закінчитесь. Ну бо нам так комфортніше. Нам тут в тилу незручно мобілізовувати ухилянців, організовувати всі ці процеси. Тому от воюйте, поки або переможете, або закінчитесь. От це одне. Ну і друге, ми вистрілили собі в цьому в ногу саме тим, що а тепер після цього кидка спробуйте мотивувати людей мобілізуватися, коли вони знають, що це назавжди. Оце от одна історія, і це треба виправляти негайно. Це от цю законодавчу норму треба проголосувати, повернути її або в той закон, або окремим законом байдуже, але її треба голосувати чим швидше, а не як там пообіцяли, що через 8 місяців можливо внесуть проект. Да. І а друге, це навпаки. А друге, це те, що треба криміналізувати саме ухилення від обліку. Не просто там збільшити штрафи і вводити якісь кумедні речі по типу там обмеження водійських прав, а треба тупо це криміналізувати. От людей треба поставити, от зараз який кривий вибір зараз стоїть перед людиною. От ти або одягаєш форму назавжди, або платиш штраф. А вибір має бути набагато простішим. Чоловіче, ти громадянин цієї держави, ти користувався всіма сервісами цієї держави, ти користуєшся всіма громадянськими правами. Тепер ти маєш заради того, щоб ця країна продовжила існувати, ти маєш віддати 3 роки свого життя. Але в тебе є вибір. Ти можеш віддати 3 роки життя в формі, так, ризикнути, але повернутися героєм, а ти можеш рівно ті самі 3 роки віддати на зоні. Ну, вибирай. От такий вибір зробити набагато простіше, аніж оцей вибір між службою назавжди і штрафом, який є зараз. Євген, у мене кілька уточнень, якщо дозволити. От, зокрема, коли ви говорите про зняття спецобліку, мається на увазі, що перевага цих людей тим, що вони, ну, власне, їх не треба готувати от, протягом тривалого часу, тим, що вони мають, зокрема, досвід, так і вони вже навчені. Ну, тут теж не треба це перебільшувати. Досвід поліцейського, чи тим більше, наприклад, прокурора, це не те, що тобі допоможе штурмувати посадку. От, але все ж таки це люди, які регулярно здавали фізпідготовку, це люди, які принаймні хоча б вміють володіти зброєю. Тому так, все ж таки їхній рівень трохи кращий, аніж звичайного мобілізованого із цивільних. Ну, інша річ, що в будь-якому разі їх теж треба проганяти саме через військову підготовку. Коли ви говорите про те, що потрібно якби криміналізувати так всі ці процеси і бути більш, ну, як жорсткі норми мають бути. От, зокрема, Жовтин, хлопець 3-ї штурмової бригади, він заявив вчора, що усім блогерам та адвокатам, які вчать ухилятися від мобілізації, мають зайнятися спецслужби. Він говорить, що вони є небезпечними для країни. От з цієї точки зору ви погодитесь чи ні? Так і є. Більш того, тут треба не забувати, що взагалі-то проти нас іде потужна війна не тільки на фронті. Інформаційна війна теж нікуди не дівалась. І найбільш, я б сказав, успішною інформаційною кампанією Росії в цій війні якраз є кампанія по зриву нашої мобілізації. Ця кампанія ведеться саме, в неї вкладені великі гроші, працюють цілі мережі і ботів віртуальних, і абсолютно реальних живих людей, які створюють саме ухилянські мережі, які розганяють добре підготовлені російською пропагандою наративи. І от з цим треба боротися. Це взагалі дуже мудро з точки зору росіян. Найкращий спосіб виграти війну, не витрачаючи своїх солдатів, це зробити так, щоб солдати ворога просто не прийшли на війну. От і фактично тут треба боротися на всіх рівнях. По-перше, дійсно закривати певні телеграм-канали, оці мережі, ті, що представлені фізичними реальними людьми, да, цих людей треба арештовувати. Це 112 стаття, це державна зрада. От їх треба закривати масово, зразково, показово. От, а власне в той самий час треба і в інформаційному полі, тому що просто сам арешт цих людей, він не прибере з голів людей ті стереотипи та наративи, які вони вже встигли там насадити. І оці стереотипи
протинаративи треба розбивати, треба дезавуювати. Ну, наприклад, от найхарактерніший такий, найбільш поширений. От що вони зробили? Вони прокачали таку зв'язку. Перше, пішов до військкомату, тебе одразу забрали. Друге, тебе одразу забрали саме на фронт штурмовики. Третє, тебе забрали в штурмовики, це дорівнює, ти загинув. От тут брехня на кожному кроці. По-перше, пішов в військкомат оновити дані, далеко не обов'язково ти одразу пішов в армію. А коли пішов в армію, далеко не одразу, по-перше, на фронт, навіть ті, хто потраплять на фронт, спершу підготовка. Але взагалі-то в нас в армії купа не фронтових посад, які теж треба займати насправді. В нас далеко не всі, хто служить, воюють, і це якраз правильно, це якраз це не про те, що хтось ховається, а про те, що армія це велика машина. Це такий великий айсберг, де хлопці і дівчата на нулі, це тільки верхівка цього айсберга. А значно більша частина має їм забезпечити можливість воювати. І туди теж треба набирати людей, от, а не кожен, хто пішов одразу штурмовик. Але зрештою, і оце останнє рівняння, пішов навіть воювати в штурмовики, дорівнює, загинув, це абсолютно неправда. Якби це було так, ми з вами зараз би не розмовляли. От абсолютно більшість тих людей, хто пішли воювати ще навіть в 22-му році, вони досі, на щастя, живі. Інша річ, що, вибачте, в них вже не вистачає здоров'я, сил, третій рік поспіль витягувати ці навантаження. Але, м'яко кажучи, не то, що не кожен гине, а далеко не більшість гине. І от всі оці речі треба розбивати, от з цим всім треба працювати, бо ці стереотипи, вони в головах у людей живуть. От вони один раз посіяні, вони дійсно, скажімо, да, але да, тобто це треба, це має бути паралельний процес. Боротьба з наративами в головах і абсолютно така чітка фізична боротьба з тими людьми, хто ці наративи розганяє. На жаль, поки не робимо ні першого, ні другого. Євгена, а що робити із тими чоловіками, які перебувають за кордоном? Ну, тобто, знову ж таки, оце обмеження консульських послуг. Ряд країн заявили про те, що вони готові будуть, якби, видавати, напевно, неправильні слова, але повертати. Ні, не видавати. І потрібне рішення там на рівні ЄС. От ваша точка зору. Слухайте, ну давайте, ну тут інколи треба просто змиритися з реальністю. Ми цих чоловіків примусово не отримаємо. Крапка. От нема жодного механізму для цього правового. ЄС не буде їх видавати. ЄС живе давно вже живе в рожевій ванночці. От вони живуть в країні рожевих поні. Там нема такого поняття, як люди, як ресурс для виживання країни. Там натомість є поняття величезних прав та свобод окремого індивіда, зокрема права не бути там, де війна. І, на жаль, вся судова практика ЄС показує, що будуть ті люди отримувати статус біженця. От якщо ми будемо вимагати екстрадикції, нас будуть посилати, тому що, наприклад, той самий Інтерпол, він спочатку він не займається такого роду правопорушенням. От всі злочини, пов'язані з військовою службою, це прирівнюється до політики, а політикою Інтерпол не займається. От тому тут треба, треба дивитися на речі реально. От все, що ми можемо реально зробити, це закликати до їхньої совісті і обмежити консульські послуги. Я, до речі, дуже підтримую дії МЗС в цьому сенсі. Навіть при тому, що вони з правової точки зору там є певні, скажімо, хиби, але зате, по суті, сам меседж настільки правильний. Ну, зрештою, що зробило МЗС оцим обмеженням консульських послуг? А воно просто робить те, що мало бути зроблено в першому класі середньої школи. Тобто людям пояснюють основи конституційного ладу і суспільного договору, що є інститут громадянства. І він передбачає певний набір прав і певний набір обов'язків. І одне не працює без іншого. От маєш права, виконуй обов'язки. Виконуєш обов'язки, претендуй на права. І в нас чомусь виявилося, що мільйони людей, до речі, по обидва боки тиснуть. У нас тут в Україні ж та сама проблема. От мільйони людей чомусь щиро вважають, що права в них є, вони невід'ємні, а обов'язки – ні. Ну, а коли виїжджають по той бік тиснути, то це взагалі вже ніби як автоматом виглядає. Що ти з оцим синім паспортом в кишені, до речі, завдяки якому ти виїжджаєш. Безвіз, між іншим, давали не персонально Порошенку, Кутнові або Дику. От, а безвіз давали, в принципі, державі Україна, власне, для всіх саме її громадян, а не для осіб без громадянства тощо. Але, так от, виїжджаючи по цьому синьому паспорту, по українському безвізу, чомусь людина вважає, що всі свої права вона везе з собою, і коли, наприклад, там щось трапляється, куди біжуть? В консульство біжуть. Посеред ночі піднімають консула, витягати, наприклад, з місцевої тюрми. Там, куди біжуть, коли стали жертвою злочина. От, тобто держава їм і там зобов'язана. А от всі обов'язки, якщо вони навіть тут їх за собою визнавали, то от як там, не кажи гоп, поки не вискочив за чоп. От коли ти вискочив за чоп, то чомусь твої обов'язки з тобою не поїхали? От їх ти з кишені викинув. Так от МЗС просто нагадало, що так не працює.
що права і обов'язки – це один пакет, який разом називається інститут громадянства. От хочеш, щоб користуватися сервісами держави, ну, виконуй і свої обов'язки, встановлені Конституцією цієї держави. Не хочеш – інститут громадянства не є примусовим. Мені, принаймні, не відомо жодного випадку, щоб хтось відмовився від українського громадянства, а йому в цьому відмовили. Будь ласка, настільки не визнаєш, що ти маєш якісь обов'язки, пишеш заяву, виходиш з громадянства, здаєш цей синій паспорт і живи собі далі, як особа без громадянства. В тебе лишається певний пакет прав, які є невід'ємними правами людини. От просто по факту, що ти народився гомосапієнсом. А от оті права, які належать саме громадянам певної країни, от це певні стосунки між громадянами та створеною ними державою. І ці стосунки передбачають, зокрема, і обов'язки. МЗС просто нагадав про ті базові, елементарні, я б сказав, самошкільні речі. Євгена, от в продовження цієї теми, а чи можна зламати? Ну, виходить, у нас так, всі хочуть кордони 91-го року, всі хочуть перемоги, але всі хочуть, щоб все зробив хтось. Це можна зламати, голова? Ну, те, що люди саме так хочуть, це нормально і природно. От, але люди мають зрозуміти, що, на жаль, так не буде. От, хочете кордони 91-го року? Та ладно, кордони 91-го року. Хочете хоча б, щоб орки не вийшли на українсько-польський кордон? Ну, вибачте, зрозумійте, що в такому разі хтось має захищати вас. От отут, да, ви абсолютно правильно вловили, от саме от сформулювали суть проблеми, що всі хочуть перемоги, але щоб її зробив хтось, от, а не ти сам. Ну і от задача наша з вами всіх, я б, до речі, не велив би це тільки на державу. Держава – це все ж таки, в неї доволі обмежені функції, доволі обмежені можливості. Це питання саме суспільних. Да, в нас не така країна, де держава може саме модерувати суспільні настрої. Те вже пішло, ну, в нас не Росія. В нас суспільні настрої швидше впливають на державу, а не навпаки. От тому якраз це наша з вами робота, пояснювати всім, що да, ми б всі, можливо, мріяли, щоб от прилетів чарівник на блакитному гелікоптері, от, і виграв нам війну. Але що цього не буде. Що, на жаль, сили тих захисників, які вже нас захищають третій рік поспіль, вони вичерпуються. Їм потрібна заміна і їм потрібне дуже серйозне поповнення. І тоді ми дійсно можемо перемогти. Євгене, якщо дозволите, ще от ми, зокрема, ми обговорили так, основна проблема, ви говорите про те, що зброю то ми чекаємо, так, головна проблема – це мобілізаційний ресурс, але все ж таки щодо зброї, от, зокрема, ну, про атакам, це вже всі розуміють, про те, що вони в Україні є. І, зокрема, видання Newsweek пише про те, що російська армія почала адаптуватися до нової зброї, і, зокрема, і з атакамцями в нас теж є вікно можливості. От вони називають, зокрема, 2 місяці. От чи дійсно це так? От, і тут Росія не може адаптуватися. Ну, дивіться, вони дійсно адаптуються, це правда, але це не 2 місяці. Свого часу, коли з'явились хімарси з ще тільки 70-кілометровими ракетами, ну, в них пішло від 4 до 6 місяців, щоб якось навчитися з цим жити. А спершу воно для них мало саме катастрофічний ефект. Їм довелось перебудовувати всю прифронтову логістику повністю, їм довелось перебудовувати, власне, управління військами, оце от польове, тому що зона враження різко зросла з 30 кілометрів до 70, а тепер вона зростає до 300 кілометрів. Тобто це дуже серйозний для них виклик. Так, не варто вважати, що атакамси стануть срібною кулею для вампіра. От в війні такого масштабу, в принципі, не буває якоїсь одної зброї, яка повністю вирішує хід війни. Ну, якщо ми виносимо стружки ядерку. А, на жаль, ми її самі добровільно віддали Росії свого часу. Так от, крім ядерної зброї, будь-яка інша, це не про там остаточну перемогу, але це про, знаєте, от такі терези. От є наша шалька, є російська шалька. І атакамси – це дуже така важка, серйозна, дуже гірка на нашу шальку. От росіянам доведеться дуже серйозно перебудовуватися під 300-кілометрову зону враження. Залізницю, яку вони запустили, так, зокрема, так, от із Маріуполя, зокрема, до Волновахи, мається на увазі, що вона буде, ну, знищити, ну, якби знищити полотно Євгена, ну, вони одразу його відбудують, так, тобто тут, який саме має бути так, підхід. Саме так, це не має сенсу. Так, знищувати полотно – це не продуктивна штука, якраз тут вже швидше полювати за ешелонами. Тобто це також питання часу, зокрема, правильно? Я вірно вас розумію. Так. Євгене, якщо дозволите, ще одне питання на завершення. Ну,
щодо міжнародної, скажімо, міжнародних, скажімо так, заяв, а президент Франції Еммануель Макрон знову сказав про те, що якби росіяни прорвали лінію оборони, і якби Київ нас попросив, би, то тоді б ми розглядали питання проведення свободних військ так в Україну. Євгене, ну, з вашої точки зору, ми і раніше про це говорили, але все ж таки, да, як вважаєте? У мене нічого не помінялось. Я дуже поважаю Еммануеля Макрона за політичну вагу цих заяв. Він зробив просто блискучий хід, геніальний хід. От він єдиний із західних політиків, хто нарешті до кінця зрозумів, як грає Путін, і почав грати за його правилами, через що в Москві істерика. От справа в тому, що Путін весь цей час блефував. От треба віддати йому належне. От він вміє тримати покерфейс. От він вміє навіть при дуже поганій грі дуже переконливо блефувати. І що я маю на увазі? Він весь час лякає Захід прямим конфліктом Росії та НАТО. При тому, що насправді самі росіяни бояться цього конфлікту набагато більше. Вони чудово знають, що б залишилось від російської армії при прямому конфлікті з НАТО. От, але при тому блеф спрацьовував. От вони самі цього бояться, але вони цим лякають, вони піднімають ставки, і Захід прогинався. От до Макрона. От Макрон перший зробив правильний хід. Він взяв і теж у відповідь підняв ставки. На тему, що, ну, вибачайте, ви тут нас лякаєте прямим конфліктом. Так от, по-перше, ми до нього готові, а по-друге, ми навіть не збираємося чекати для цього, поки ви там вдарите, наприклад, по Прибалтиці. От, а ми вже навіть розглядаємо, навпаки, на зустріч вам вже в Україну відправити війська. І тут дуже важливо, що ти сказав ще й саме лідер ядерної країни. Бо ключовий елемент цього російського шантажа, що а у випадку прямого конфлікту це ж обов'язково закінчиться ядеркою. І да, і от керівник ядерної держави каже, а нас це не лякає. І тому там на болотах просто запалало. От, але політика то політика, а реальна війна то реальна війна. По-перше, я не впевнений, ну, я дуже сумніваюся, що Макрон реально розглядає такий варіант. Хоча б тому, що я собі уявляю, які проблеми політичні почнуться у Франції, якби туди почали приходити перші цинкові труни. А війна в нас така, що вони почали приходити одразу практично. Тут без втрат тут неможливо. І боюсь, що йому тоді жовті жилети здалися б єським лептом. Але є ще один аспект. А на що вони нам тут? От чесно, не бачу жодного толку з французьких сухопутних військ в цій війні. Поки вони пристосуються саме до цієї війни, поки вони оговтаються, вони готувались не до таких війн. Вони абсолютно до цієї війни не готові. От наші звичайні мобіки, які повоювали вже хоча б кілька місяців, вони набагато краще готові саме до цієї війни, аніж найкращі французькі легіонери з багаторічною підготовкою. Бо вся їхня багаторічна підготовка, вона була зовсім про іншу. Тому, якби, наприклад, йшлося про те, що Франція направить сюди хоча б одну ескадрилью винищувачів, оце було б дуже серйозно. Якби йшлося про те, що Франція розгорне хоча б пару дивізіонів ППО, це було б дуже серйозно. А вибачте, їхня піхота нам тут створить більше проблем, ніж реального результату. Добре, Євгене, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Щиро дякую за всі ваші цікаві відповіді. Дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте час нашим глядачам. Друзі, я також хочу подякувати за увагу і вам. Я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі, залишайте свої запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Ще раз всім дякую за увагу і зустрінемось у наступних ефірах. Євгене, будемо чекати обов'язково вас у нас. Дякую.